Друзі, усім привіт! Впевнений, багато з вас бачив щось подібне, але не знав, звідки походить цей малюнок. Можливо, навіть хтось помилково думав, що він не звідти, звідки я вам зараз розкажу. Тож, свою назву Петриківський розпис отримав від назви села Петриківка. Сьогодні центр Петриківського району Дніпропетровської області, заснованого 1772 року на березі річки Чаплинка гетьманом Петром Калнишевським. У Петриківці ніколи не було кріпацтва. Тут розташовувалися зимівники козаків. Свободолюбивістю і позитивом пронизаний розпис. В його основі лежать яскраві позитивні кольори. А в сюжетах зображуються святкові побутові сцени з життя. Чарівний жар-птах є символом добробуту і достатку. Художню основу петриківського малярства склали традиції декоративного розпису внутрішніх приміщень селянських хат. Декоративний стінопис був поширений у багатьох регіонах України. На Дніпропетровщині існувала традиція декорувати стіни хат багатим рослинним орнаментом. Особливими художніми якостями відзначалися стінописи у селі Петриківка. Малюнки на стінах хат не були довговічними. Перед великими святами стіни оселі білили і знову наносили нові квіткові орнаменти. Цим видом декоративно-прикладного мистецтва займалися переважно жінки. В селі були відомі одна-дві народні художниці, які мали особливий хист до малювання. Їх сусіди часто запрошували розмальовувати свої оселі. Так побутово виокремилися спеціалісти, для яких декоративний розпис перетворився на промисел. Наступним етапом розвитку декоративного розпису стало виготовлення декоративних композицій на папері. Мальовки, так звані. Вони імітували стінний розпис і наклеювалися на стіни відповідно до правил оздоблення оселі. Такі мальовки використовувалися попитом на місцевих базарах і ярмарках. Село Петриківка було великим торговельним центром. Там відбувалися щорічні ярмарки, на яких поміж інших товарів продавалися і декоративні розписи на папері. У петриківському малярстві переважають рослинні мотиви. У рослинному орнаменті зображають різноманітні квіти, аїстри, жоржини, троянди, ромашки та плоди, які поєднують у фантазійні композиції вазонів і кущів. Іноді рослинні візерунки поєднують із зображенням людей, птахів та тварин. Традиційно для орнаментальних композицій використовували біле полотно. Проте
Сьогодні художники часто використовують кольоровий фон. Раніше народні майстри використовували природні фарби, соки і відвари рослин. У ХХ столітті їх поступово витіснули анільованими барвниками. У 1958 році було створено цех петриківського розпису на базі швейної фабрики, який почав спеціалізуватися на підлаковому розписі. Довгі роки головним художником цеху, а згодом і фабрики «Дружба» був Федір Панко. Фабрика згодом отримала назву Петриківський розпис і проіснувала до 2006 року. Петриківський орнамент став художньою візитівкою України. Рослинні петриківські візерунки в різний час використовували для дизайну банківських кредитних карток. В монументальному мистецтві, зокрема в місті Малин, створено мурал за петриківськими мотивами. В декорі інтер'єру, в дизайні одягу у 2012 році петриківський розпис внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини, а у 2013 до списку Всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. У Петриківці сьогодні діє Центр народного мистецтва Петриківка, який об'єднує близько 40 відомих майстрів петриківського розпису. В Петриківці є правило, за якими визначають справжнього майстра. Він може малювати мальовку без попередньо наміченого контуру. Такою віртуозністю володіють далеко не всі майстри, але до неї потрібно іти весь час. Інструментом малярів-петриківців був пензлик із котячої шерсті. Майстри петриківського розпису користуються не лише пензлями, а й іншими інструментами, наприклад, пальцями, зім'ятим папером, паличками або навіть пташиним пером. Найточніші лінії використовуються саме котячим або собачим пензлем, що дозволяє створювати деталі надзвичайної точності. Важливу роль відіграє і техніка петриківської калинки, коли майстри наносять фарбу одним рухом, створюючи округлі форми, що нагадують ягідки калини. Калину на орнаментах зазвичай малюють пальцем. Відбиток майстрині слугував своєрідним автографом. Основою розпису є рослинні елементи – квіти, ягоди, листя, а також фантазійні елементи, такі як цибулька або колоски, які не мають чіткої прив'язки до реальних рослин. Не менш цікавою є символіка мотивів, розпису, так композиція букет-вазон – це одвічний образ квітучого дерева життя. Символізує безкінечність
Квітка – вершина краси, природи, її апогей, калина – символ дівочої вроди, мальва – козацької доблесті, дуб – вияв сили та мужності. Зображення птаха – символ гармонії, світла, щастя. Півник символізує пробудження, відродження, зозуля уособлює таємницю вічного плину часу. Петриківський розпис зазвичай виконується насиченими кольорами – червоним, зеленим, жовтим, синім і білим кольорами. Фарби традиційно виготовляли з природних пігментів і зв'язуючих речовин. У минулому художники використовували яєчний жовток, розведений водою для створення яскравих та довговічних фарб. Чорне тло для орнаменту Петриківки з'явилося лише у середині ХХ століття, адже традиційним для цього розпису є біле тло селянської мазанки, тобто хати. Петриківський розпис з'явився і розвивався в народному середовищі. Майстри не мали академічної освіти. Знання передавалися з покоління у покоління в межах сімей та громади. Розписом оздоблювали не тільки стіни будинків і печей, а й предмети побуту. Скрині, тарілки, ложки, меблі, щоб зробити буденні речі гарнішими. Сьогодні Петриківкою прикрашають сучасні вироби. Посуд, сувеніри, текстиль та навіть інтер'єрні деталі. Сьогодні Петриківський розпис переживає новий етап популярності. Його використовують у різноманітних дизайнерських проєктах, одязі, аксесуарах і у рекламі. Це допомагає зберегти традицію, популяризувати українське мистецтво та зробити його впізнаваним у світі. Центр проводить активну виставкову діяльність в Україні та за її межами. Твори провідних майстрів з успіхом експонувалися на виставках у багатьох країнах світу. Ще одна нематеріальна спадщина, яка визнана ЮНЕСКО, це писанкарство. Це традиція розписувати яйце на Великдень. Писанкарство має тисячолітню історію. Археологи знаходили зразки, схожі на писанки, які датуються IV століттям нашої ери, ще з дохристиянських часів. Традиція пов'язана з язичницькими віруваннями і святкуванням весняного оновлення природи. Писанки створюють за допомогою воску та фарб. Спеціальним інструментом, який називається писачок, наносять воскові лінії, а потім яйце занурюють у фарбу. Після завершення фарбування віск знімають, відкриваючи візерунок. Кожен регіон України має свої стилі та орнаменти. Наприклад, гуцульські писанки
багаті складними геометричними малюнками, тоді як на Поділлі часто використовують рослинні мотиви. Музей писанки розташований у місті Коломия, Івано-Франківська область. Його відкрили в 1987 році, але сучасну будівлю у формі велетенської писанки побудували у 2000 році. Будівля у формі писанки має висоту 13,5 метри. У колекції зібрано понад 10 тисяч писанок з різних регіонів України. Ось така історія, друзі. Пишіть, чи було вам цікаво, чи дізналися ви щось нове, можливо, я чогось не договорив, і ви можете поділитися власною історією. Мені дуже приємно і цікаво читати ваші коментарі. Пишіть, що б ви ще хотіли дізнатись нового, хоча в першу чергу ці відео створюються для того, щоб ви слухали українську мову і чули, як будуються ті чи інші речення. Також прошу поширювати це серед тих, хто також вивчає українську мову. Нехай більше людей практикують українську на слух. І дякую за вашу підтримку, це дуже важливо для мене. Ну і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!